Декілька звернень до Президента України, Верховної Ради, Кабінету міністрів України надіслали депутати облради. Мова йшла про систему оподаткування підприємств агропромислового комплексу, про призначення позачергових виборів Криворізького міського голови та про Податковий кодекс України. Затвердили депутати регламент обласної ради 7-го скликання та положення про помічників-консультантів, а також погодили план роботи обласної ради на 2016 рік. Розгляд кадрових питань перенесли на наступну сесію. Депутати підтримали пропозицію голови обласної ради. Головне питання, яке виносилося на сесію і яке ми підготували сьогодні до розгляду, це питання бюджету. На позачергову сесію не планувалося виносити питання першого заступника. Я не готовий внести його кандидатуру, тому і не виносив це питання. Коротка перерва не дала мені можливості, я навіть не з всіма фракціями встиг поспілкуватися. В зв'язку з цим я прошу вас підтримати зняття питання обрання заступників і першого заступника і заступника з порядку денного позачергової сесії. Обговорення головного фінансового документа області тривало майже годину. Обранці заслухали доповідь директора Департаменту фінансів облдержадміністрації Сергія Пенюшкевича та співдоповідь голови постійної комісії з питань бюджету та фінансів Івана Гладуняка. Частина 2 статті 77 Бюджетного кодексу України вимагає від органів місцевого самоврядування затвердження бюджету на наступний рік до 25 грудня. Проте слідуюча норма говорить про те, що в разі незатвердження закону про державний бюджет України на даному випадку 2016 рік до 1 грудня, що ми маємо сьогодні 22 грудня, то проєкт бюджету формується на основі міжбюджетних трансфертів, визначених в законі про державний бюджет на попередній рік, тобто на 2015 рік. Якщо Верховна Рада найближчим часом, до кінця року, прийме закон про державний бюджет і там будуть нові обсяги, ми зобов'язані протягом 2 тижнів його привести у відповідність і збільшити обсяг цього бюджету. Бюджет складався на основі нині діючого Податкового кодексу України. При внесенні змін у цей документ та при затвердженні бюджету України змін зазнає і бюджет області. Хочу відмітити, що дохідна частина обласного бюджету на 2016 рік розроблена на основі норм чинного Податкового кодексу. Тобто сьогодні йде обговорення, напрацювання змін до податкового законодавства. Але підстав враховувати якісь пропозиції немає, тому що кінцевого продукту немає. Тому сьогодні чинний податковий кодекс, бюджетний кодекс на підставі цього і зроблені розрахунки. На думку співдоповідача, уряд давно мав прийняти важливий документ країни, на основі якого і повинен складатися бюджет області. Адже вирішення цього питання має не лише соціально-економічне значення, а й політичне. Прийняття бюджету ще має не тільки економічне, або, скажімо, не тільки фінансове значення, а ще й загальнополітичне значення. Це те, що нормально країна розвивається, це те, що питання може показати інвесторам і так далі. Розумієте, чому я дуже здивований, що те, що відбувається в Києві, уряді, у Верховній Раді, що не розуміють, якщо ми не маємо стабільної податкової бази зміни податків, це питання інвестицій, це питання нашого розвитку. Якщо немає бюджету держави, скажіть, який міняємий власник-капіталіст вкладе сотні мільйонів в цю країну, якщо вони не можуть прийняти бюджет в січні. Ви знаєте, в інших країнах там в лютому приймається бюджет на слідуючий рік. Тобто, умовно, 15 лютого вони приймаються на бюджет вже на 16 рік. Надзвичайно важливо затвердити програму соціально-економічного розвитку області, попередньо проаналізувавши 73 облпрограми. Перше, це саме суттєве, завжди з бюджетом приймається програма соціально-економічного розвитку на слідуючий рік. 2016 рік. І тому бюджет – це не головний документ, головний – це програма соціально-економічного розвитку, і під головні визначаються пріоритети на рік, і тоді підводяться під це відповідні ресурси. Тому сьогодні, не маючи цієї програми, не маючи звіту, тому пропонував би підтримати колег, які казали, що повинен бути і звіт за 2015 рік, і, безумовно, програма 2016 року. Це нам легше буде розглядати на комісіях і на бюджеті. Недоцільно наразі говорити про надходження із державного бюджету до його прийняття. Наразі можна визначитися із власними доходами, збільшивши, поміж іншого, прибуток від комунальних підприємств. Включитися у підготовку реального бюджету мають усі, щоб враховано було різні проблемні питання при розгляді бюджету у січні. Зокрема, звернув увагу Іван Гладуняк на питаннях медзакладів. Що
стосується міста Нетішина, то взагалі він не переданий і ще більше виникають проблем з охороною здоров'я. Хотів би, щоб на це дуже сильно звернув департамент, обласна державна адміністрація і ті відповідальні люди. У базовому бюджеті передбачено 500 000 на потреби учасників АТО. На думку Івана Васильовича, сума надто мала. Дуже мені не подобається, що в цьому бюджеті дуже мало сказано про учасників АТО. Це у нас тільки 500 тисяч на одноразову матеріальну допомогу для учасників АТО, членів їх сімей, членів сімей загиблих осіб. Ми повинні дати чіткий сигнал суспільству, міським головам, районним радам, що в нас це на номер один. Тому що трошки стишилася ситуація на сході, і ці люди залишилися сам на сам. І коли аналізуєш ситуацію, дуже багато в області зроблено, можливо, менш інформаційно доведено, дуже багато зроблено і державним бюджетом, обласним бюджетом, але це ми не бачимо в нашому обласному бюджеті. Тому ми повинні прийняти рішення і по забезпеченню цих людей житлом, і подивитися, як вони лікуються і так далі. У перерві до питання базового бюджету 2016 ми повернулися, спілкуючись із Наталією Коваль. Депутат зазначила найсуперечливіші питання, що виникли при обговоренні в комісії. Одне із них – фінансування професійних училищ, інше – ветлікарень в області. На даний момент суперечливим питанням на моїй комісії це виникло питання фінансування ветеринарних лікарень, тому що, наприклад, я брала бюджет Рівненської області, в них фінансування ветлікарень йде на рівні 24 мільйонів гривень, у нас з бюджетних коштів виділяється 66 мільйонів, з яких 40 мільйонів йде пряме фінансування з обласного бюджету. Скорочення кадрів на вимогу Кабінету міністрів вони провели скорочення тільки на 3%, і там 28 установ. Це питання викликало найбільше, скажімо, дискусії, обговорення під час розгляду бюджету. В цілому можна говорити, що на сьогодні виділено кошти на захищені статті видатків, оплату праці, комунальних послуг та енергоносіїв, соціальне забезпечення, придбання медикаментів тощо. На даний момент і на сьогоднішню сесію виноситься проект бюджету, який фактично має під собою тільки захищені видатки, тобто це зарплата і комунальні послуги бюджетним установам організаціям. Направду, без сформульованої Верховною Радою податкового ми не можемо прорахувати дохідну частину бюджету, тобто ми її фактично не маємо, не бачимо. Без ухваленого бюджету всеукраїнського на 2016 рік ми не бачимо, які в нас будуть можливості, які фінанси будуть передбачені на розвиток міста і області, які фінанси будуть передбачені на об'єднані територіальні громади, тому що там називаються різні цифри, і до ухвалення бюджету не можемо прорахувати там кількість субвенцій. За головний фінансовий документ області проголосувало 76 депутатів. За 76 рішення прийнято. Жваву дискусію викликало і питання припинення діяльності Залізької спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату шляхом ліквідації. Цей проект рішення обранці не підтримали, запропонувавши голові ради створити тимчасову міжфракційну комісію з вивчення цього питання. Прийняли на другій сесії дві нові програми – централізованого забезпечення медичних закладів дороговартісним медичним обладнанням, медикаментами та виробами медичного призначення та розвитку освіти Хмельницької області. До діючих програм розвитку малого та середнього підприємництва та обласної цільової програми розвитку фізичної культури та спорту було внесено зміни. По завершенню роботи різдвяними віншуваннями привітав Депкорпус чоловічий вокальний ансамбль Хмельницької обласної філармонії.